Платники податків почали скаржитися на рахунок того, що листи не приходять на відповідну адресу. Фізичні особи, платники податків, зобов'язані до Державної податкової служби подавати відомості про зміну їхнього місця проживання. Державний реєстр по Україні, він один. І потрібно ці зміни вносити. Ця заявка 5 ДРП. Щодо сплати землі і нерухомості, то краще це має бути своєчасна сплата. Це 40 днів після надходження листа рекомендованого. Платники податків можуть не відвідувати податкову службу, а скористатися цифровим електронним підписом і через електронний кабінет подати ці відомості. Своєчасне внесення цих даних дає змогу платникам податків своєчасно сплачувати податки і уникнути штрафних санкцій.